сьогодні ми перевіримо перукарні і з'ясуємо, яка якість обслуговування там. Більшість із нас відвідують ці заклади, але не всі знають, як повинні проводити перукарські роботи, щоб захистити клієнта від педикульозу, грибкових та шкірних хвороб, а в окремих випадках – від гепатиту. Пахає книга жалоб і пропозицій на нове, видно, тому що, ну, на ощупь нове. Оформлена неправильно, з чим це зв'язано. Видиш, вона не прошита, дата видачі нет, нічого нет, не пронумерована. О чому це говорить? Ну, покупатель написав жалобу. Она тебе не понравилась, та жалоба, ти її вириваєш і все далі. Це не книга жалоб, це муляж. Максим, мене завжди хвилювало, як мають доглядати за інструментами в таких салонах краси. Давайте переглянемо їх. Оце у них є робоче місце, бачиш, да? Это, тут должен бути ультрафіолет. А, это у них щиток. Окей, а где они хранят инструменты? А как вы обрабатываете свои инструменты? Дезинфикуете? А мы вот подстричься хотим. Девушка хочет подстричься. І знаєте, це дуже так важливо вибрати гарного майстра. Бачимо, що всі інструменти у волосі – це не лише неприємно, але й небезпечно. Тобто по окончанню технологічного процесу, тобто підстригли потребителя, повинні були все почистити, однозначно. Береш он машинку, то же саме. Ми дезактином, що показати? Чому у вас… Ну ви санстанція. Я споживач, який зараз буде стрігтися. Стріч вас ніхто не буде. Чому? Тому що ви грудним інструментом. Майстри кажуть, що мене б не стригли, бо я їм не подобаюсь. А ви можете відказати тільки п'яним? У вас так і предусмотрено. Відказати ви можете, тільки чи це чоловік невміняємий або п'яний. Хорошо, де ваш другий набор інструментів? У вас їх має бути два. А що ви такі умні? Звісно. Персонал повинен мати необхідну кількість інструментів для почергового їх знезаражування. Ситуація дещо напружується. Знімати нічого не треба і заглядувати за... Ми маємо на це право законом України. Ми маємо право прийти і зібрати інформацію, яка нам потрібна. Викликають поліцію. Ви тут ходите, звините мене. Ну нам же бігати... Во-вторых, ви тут ходите по інструментам. Може, у мене інструмент зараз пропаде. Що ви мені камеру тичите? Не брали. Убирайте камеру, давай. А у вас есть, подождите, у вас есть перечень инструментов, которые у вас есть? Конечно, у нас есть перечень инструментов. Так вы носите, да, это штатное ваше прописание. Девушка, уберите, вы санстанция. Отож, на что споживач має право в перукарнях? Он только приходит, ему предлагают сесть в кресло и предлагают фартушек. Фартушек должен быть чистый. Если фартушек, ну, бывает такой грязный, потребитель имеет право отказаться и попросить чистый. У них должен быть в наличии чистый фартушек. Следующее. Парикмахер, мастер, когда к вам подходит, он должен первое, что помыть руки. Или же одеть перчатки. Перчатки должны быть одноразовые, не многоразовые, как все любят. Он видит, что у них есть... Черный, он же не пили. Да, да. Ну, а в дальнейшем смотрите за инструментами. Они должны быть чисты, пройти дезобработку и храниться, допустим, в ультрафиолете. А ще обов'язково має бути вода. Якщо ви зауважили порушення в обслуговуванні, не соромтесь звернути на це увагу. Таким чином ви захистите себе від захворювання. Відповідальним за виконання санітарних правил є адміністратор перукарні або її власник.